Ми не підемо. Представники Московського патріархату намагаються будь-якими способами залишитися у Києво-Печерській лаврі, попри рішення щодо припинення договорів оренди. Так, прихильники УПЦ МП написали звернення до президента України. Більше розпитаємо у кореспондента П'ятого каналу Віталія Загалевського. Він відстежує ситуацію біля святині. Маємо змогу зараз дізнатися більше наживо. Отже, Віталію, розкажи про звернення та що розповідають віряни і активісти, які вже 10 днів збираються біля лаври. Добрий вечір, Яно. Так, ми побачили, що віряни УПЦ МП збирають підписи під зверненням до президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради. Я ознайомився із копією цього документа. У ньому вказано, що з 29 березня, власне, коли і мав піти Московський патріархат з лаври, збираються на молитви як представники УПЦ МП, так і віряни. І вони будуть продовжувати ходити на ці молитви. Адже вважається рішення незаконним і просять не порушувати права на віросповідання. Але тут я хочу нагадати слова секретаря РНБО Олексія Данілова, який сказав, що у цьому процесі виселення не йде мова про якісь претензії до релігії. Адже він нагадав, що в УПЦ МП багато агентів РФ, які ведуть антиукраїнську діяльність, вели, і зараз ці дії продовжуються. І що навіть деяких агентів РФ обміняли вже на наших полонених. Хоча самі віряни в це не хочуть вірити, так само не хочуть вірити в інші докази СБУ. Тож давайте послухаємо вірян, які підписують це звернення. Заставила я підпис за свою віру, віросповідання. Я так не думаю, що тут знаходяться агенти Кремля. Тут віруючі люди. Я за Українську православну церкву, за апостольську єдину. Була і буду. Мої предки ходили в цю церкву, я буду ходити. І мої діти будуть ходити, і внуки, і правнуки будуть ходити. Всі будуть ходити. Тому що істинна віра, вона, її не можна знищити. Її неможливо цими гаслами задавити, зачавити. У нас держава мала зв'язки з Росією. Вони розірвані. Звернення заключається в тому, щоб ми отримали захист від держави щодо відбирання майна, щодо утискання держав рухами активістів, які забирають храми в Українській православній церкві, наприклад, Івано-Франківськ, Хмельницьк, під егідою мирних переходів. І позаду нас ви можете побачити, що ані віряни, ані активісти нікуди ще не розійшлися, хоча вже 21:16, ми тут також чергуємо, за всім слідкуємо. Ну, власне, активісти продовжують співати українські пісні, гімн України, а також читати вірші Шевченка і інших поетів українських. Що, власне, вимагають? Ще раз скажу цю фразу, що вони вимагають повернути історичну справедливість та вигнати московський патріархат. І, звичайно ж, вони слідкують за новими якимись доказами і не розуміють, як під час повномасштабного вторгнення можуть бути ці всі російські паспорти, зокрема митрополита УПЦ МП Онуфрія та ще 20 щонайменше священнослужителів. Тож, давайте послухаємо активістів, які сюди прийшли. Якого біса у нас в Україні, коли заборонено подвійне громадянство, у нас головний священнослужитель має російське громадянство? Маєш російське громадянство? Подалі. Я сам із Еквадору, і для мене те, що тут відбувається, це дуже важливо. І я хочу, щоб більше людей були тут, підтримали нам, щоб всі москалі поїхали туди далі. Нам не потрібно їм. За те, що вони зробили для України, вони заслуговують келью в тюрмі. А у них тут такі кельї, ну, пройтись Києво-Печерською лаврою, вони собі тут понабудовували.
Тож такий 10-й день історичної події виселення ОПЦМП. Продовжуємо слідкувати. Яно, передаю слово тобі. Дякую. Дякую, Віталій, за роботу твою і твоїх колег, за те, що наживо показуєте українцям, як, власне, відбувається реалізація рішення щодо припинення оренди. Поки що не вдалося її реалізувати, а от настрої людей під лаврою розуміти важливо, ну і цікаво, звісно. Дякую ще раз. Вдаються до провокації і перешкоджають журналістам. На Благовіщення Московський патріархат залишився у Києво-Печерській лаврі і продовжив там службу. Віряни традиційно відхрещувалися від зв'язків з РПЦ, а священники наголошували, нікуди виселятися не збираються. Репортаж Ганни Рибалки. Від самого ранку з нагоди Благовіщення поспішають до лаври віряни Московського патріархату. Просимо прокоментувати їх, коли УПЦМП виконає рішення Мінкультури і залишить територію національного заповідника. Наша Українська православна церква, а не Московський патріархат, Київська мітрополія. І зараз цю війну створювати, це проти Бога. Ну, проти війна, Бога. Війна дуже, це дуже соромно для всіх нас, що ми таке творимо. Півтора тижня минуло, відколи філія Російської церкви в Україні живе в лаврі без угоди. Національний заповідник Києво-Печерська лавра завчасно повідомив, розриває договір на безоплатне та безстрокове користування спорудами і храмами. Але УПЦМП це вважає незаконним. Ним подали до суду. Коли Онуфрій, Антоній Паканич під санкційні, також намісник Павло залишать, заберуть свої речі і поїдуть. От просто ви стільки людям льєте брехні. А ви? Як почувається зараз намісник Павло під арештом? А як можна почуватися? Нормально? Можна на 600 квадратах почуватися? Скажіть, будь ласка, хто це так пожертвував йому? Мали 600 квадратів, ви знову... Це ми, це Бігус.Інфо. Слухайте, ну, от бачите, ви посилаєтесь Бігус.Інфо, п'ята поливайка, ви конкретно нічого абсолютно не висвітлюєте. Доки найбільш активні підопічні власника російського паспорта Онуфрія думають, як відповідати на незручні питання, за молебним УПЦМП стежать віряни Православної церкви України. Оцю алюкомедію, на алюкомедію дивитися. Розумієте, що через них я не можу піти у нижню лаву. Сьогодні на службі була у трапезній, у Успенському соборі. Да. Все було дуже гарно. Зі служби в Успенському соборі, що також на території Києво-Печерської лаври і там на Благовіщення служила ПЦУ, була й ця пані. Вона вважає, що УПЦМП не може називатися українською церквою і має на те кілька аргументів. Починаючи з мови, для нас мова – це дуже важливо, так? Починаючи з мови, у них мова російська. Це вже є ознака. А те, що вони в храмах проповідують, я була і більше туди не пішла. Що говорили? Вони не підтримують цього всього. Війни в нас немає. Це розкол. Небайдужі громадяни, які вважають, що московському патріархату під час війни в лаврі не місце, скандують «Геть московського попа». Привітання «Слава Україні» чомусь ігнорують. Наталя ще донедавна була вірянкою УПЦМП. До Української помісної церкви перейшла, коли російський снаряд влучив у храм у її селі на Київщині. Російський танк конкретно, наступаючи на наше село, бухнув по ньому із танку, снаряд танковий. Ну, він загорівся, бо він дерев'яний, залишиться тільки фундамент. За даними Держслужби з етнополітики та свободи совісті, з часу отримання Томосу до Православної церкви України приєдналися понад 1000 парафій. А відмову Московського патріархату виселятися з лаври у Держслужбі назвали свавіллям. І додають, ситуацію вирішуватимуть виключно за буквою закону. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, П'ятий канал. Молилися українською, просили в Бога про перемогу України. У день Благовіщення у Києво-Печерській лаврі знову служила Православна церква України. Службу очолив виконувач обов'язків намісника архімандрит Авраамій. У верхній лаврі була і наша Софія Норенко. Православна церква України править у стінах Києво-Печерської лаври. Цього разу урочисте богослужіння відбулося з нагоди Благовіщення. У церкві вірять, що саме в цей день Діва Марія отримала звістку про свою вагітність. Thank you.
Очолив службу виконувач обов'язків намісника Лаври Авраамій, якого призначили на цю посаду наприкінці березня. Раніше архімандрит належав до Української православної церкви Московського патріархату, проте перейшов до ПЦУ. Як Діва Марія обіцяла служити Богу все життя і не знала від початку, що стане матір'ю, але прийняла волю Господню, так і ми, постриженики лаврські, склавши обітниці Богові нести послух в цьому святому місті, біля преподобних отців, повинні прийняти нову канонічну реальність і за визначеним порядком продовжити своє служіння у лоні помісної церкви. Приєдналися до богослужіння сотні вірян. Усі в один голос говорили про те, наскільки важливо, що Православна Церква України має змогу правити у Лаврі. Це уділ Святої Богородиці нашої. Через це все буде добре, ми переможемо, буде перемога за нами. Я просто мрію насправді, щоб всі наші святині українські були, це наші були. І щоб та нечисть взагалі з України зникла, московський так званий патріархат. Доєднався до молитви і п'ятий президент України Петро Порошенко разом із родиною. Лідер Європейської солідарності нагадав, що московський патріархат не лише відмовляється йти з лаври, а й ігнорує інший закон. За ним УПЦМП у своїй назві має вказати про належність до їхнього релігійного центру, тобто країни-агресорки. Той, хто не змінить назву церкви відповідно до закону,